Доброго дня. Станом на сьогоднішній ранок 22 постраждали внаслідок вибухів у Дніпропетровську, залишаються в лікарнях. Київський метрополітен готовий поділитися підземними площами. І інтернет телебачення скоро витіснить безкоштовно інтернет-сайти з відеоконтентом. Цікаво буде просто зараз. Дочекайтесь. Станом на сьогоднішній ранок 22 постраждали внаслідок вибухів у Дніпропетровську, залишаються в лікарнях. Стан трьох із них, серед яких один підліток, оцінюється як важкий, повідомили ОМС. Усього, за даними відомства, постраждали 29 людей, серед яких 11 підлітків, 14 і 18 років. Перша інформація передала в силових структурах. Серед потерпілих 60-річна дівчина, яка лікарі намагається врятувати обличчя, і вона просто розкритими. Найтяжчі травми 63-річного чоловіка, йому довелося ампутувати руку. Сьогодні серія вибухів у Дніпрі сталася напередодні у самому центрі міста. Чотири вибухи у різних місцях пролунали один за одним з довгого проміжку часу. Постраждали 29 людей, 26 яких були госпіталізовані. Київський метрополітен готовий поділитися підземними площами, віддавши законсервовані тунелі інвесторам для комерційних потреб. За словами начальника Київського метрополітену Володимира Федоренка, підприємство розглядає варіант використовувати простір тунелів із комерційними цілями. Вони розташовані на глибині 50-60 метрів і мають довжину приблизно 600 метрів. Тунелі проходять під вулицями Володимирській і Богдана-Хмельницького. Зараз доступ до них суворо обмежений, точне розташування тримається у таємниці. Утримання цих тунелів коштує чимало грошей, втім експерти з нерухомості переконані, для інвесторів тунелі не цікаві. За винятком можливо, Фу! Марсик, нельзя!